Любі друзі, всім доброго дня. Ми зараз на відео побачимо, як жінка за кермом автомобіля Subaru AI0209 здійснила поїздку і не додивилася, пошкодила шлангом іншу автівку, що стояла за нею. Бачите, потягнула, чомусь не подивилася в дзеркало. Будь ласка, коли ви від'їжджаєте, дивіться у дзеркала і дивіться, щоб шланг був від'єднаний. AI0209VA. Всім вдалого дня, слава нації!